16:00. На зупинці площа Перемоги вже стоять патрульні поліцейські. Перевіряють, аби в маршрутках не було більше людей, ніж передбачено сидячих місць. Щоб всі пасажири в салоні були в захисних масках. Звертають увагу та зупиняють автомобілі, у яких затемнене скло. Доброго дня, капітан. Пасажирів перевозити маску, тільки пасажирів. Водії маршруток до перевірок вже звикли, говорить Петро Гончар, який працює на 21-му маршруті. Чоловік запевняє, правил карантину дотримуються. Втім, такі обмеження завдають збитків. Ви розумієте, вранці, коли сидячими завантажишся, у тебе вихід буває на 6-й Слобідській. 60 гривень виходить за коло. Працюємо 12-14 годин. Ну, гривень 80-100, коли 200 додому приносиш. Ну, це того не варте. Поліція зупиняє, подивилися, що все нормально, і відпустили. Катерина Петрова чекає на 163-й маршрут. Жінка живе в мікрорайоні Варварівка. Зранку на двох їжджу з пересадками, а з роботи 163-й, стою, чекаю. Вже хвилин 30 стою. Мені зранку легше добиратися, а от після обіду мені підходить тільки 163-й маршрут. Негативно ставлюсь, що водій може брати тільки за сидячими місцями. Люди по 40 хвилин чекають, а маршрутка проїхала і все, тому що салон повний. Начальник патрульної поліції Віталій Даніла говорить, до нього звертаються містяни, що водії маршрутних таксі порушують правила карантину, беруть більше людей, ніж передбачено карантинними обмеженнями. Тому прийнято рішення без попередження виїжджати на пости та перевіряти громадський транспорт. За 2 доби і по сьогоднішній день вже оформлено 26 таких фактів, де стоячих було понад норму від 4, і навіть сьогодні також підтвердилось 12 чоловік, які були стоячі. Проте є виключення. Є відповідні такі випадки, коли якщо, наприклад, внаслідок певної негоди, там, дождю і тому подібне, водій взяв там, одного-двох пасажирів, то ну, з дотримання карантинних вимог, але стоячки, щоб він не стояв в негоду, то робиться попередження. Якщо водій злісно порушує карантинні вимоги, як ми бачили, від 5-4 людей стоячих, і це звичайний день, і не було ніякої для цього, то поліцейський приймає рішення про притягнення до відповідальності. Фіксує дане адміністративне правопорушення, складається протокол і направляється до суду. Поліцейські виїжджають на патрулювання в години пік – від 6:00 до 9:00 та 16:00 до 18:00. Станом на 16:30 13 травня порушень не зафіксовано. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.